Турбуєтеся про дитину чи стареньких? Тривожна кнопка у поміч. Маленький пристрій у сумці за потреби зробить велику справу, врятує життя. Варто нажати кнопку, одразу сигнал поступить на пульт поліції охорони. Брама 7, брама 6, прийміть спрацювання. Мобільна тривожна кнопка, перехрестя вулиць Капушанської, проспект Свободи. Замовник Іванов. Інформація у вас на планшеті. Прийняли спрацювання? Да. Плюс. У межах 5 хвилин на території Ужгорода наряд приїде за вказаною локацією. Варто додати, поліція охорони забезпечує цілодобове обслуговування по всій території України. Де б ви не перебували, вас не залишать в біді. Обов'язково приїдуть на виклик місцеві поліцейські. Управління поліції охорони використовує можливості спостереження по всій території України. Лише одна єдина охоронна структура, яка забезпечує реагування нарядів поліції по всій території України. Тобто це не говорить лише про місто Ужгород в цілому. Де б ви не були, натиснули кнопку, визначають ваш координат, ваше місце знаходження, повідомляється відповідний територіальний орган підрозділу поліції охорони і виїжджає наряд для визначення причин натиснення цієї кнопки. Кнопки у кількох варіантах. Зручні, можна покласти в кишеню, гаманець, сумку. Фахівці бачитимуть усі переміщення її власника з геоданими локацій. До прикладу, маршрут дитини – дім, школа, дім, гурток, знов дім. Якщо малеча покидає його межі, спрацює сигнал SOS. Інформацію зразу передадуть батькам. Це мобільні тривожні кнопки з GPS, можливістю GPS-навігації, тобто з визначенням місця знаходження особи, яка їх використовує. Для чого вони потрібні? У разі різних ситуацій, які виникають у людини, це може людині або погано стало, і вона не може викликати на допомогу, або на неї якісь здійснені злочинні посягання, натиснувши тривожну кнопку, виїжджає на місце спрацювання цієї кнопки мобільної тривожної, виїжджає наряд. Тривожна кнопка може додатково програмуватися 3 номерами для здійснення дзвінків. Працює як телефон з гучним динаміком. Щоправда, пристрій треба заряджати. Залежно від виду, тримає від 14 до 24 годин. Також є варіант скачати додаток на iPhone, який виконуватиме ту саму функцію у разі небезпеки. Дана послуга буде корисною для батьків, які піклуються про своїх дітей, а також для людей, в яких є порушення пам'яті. Ви можете скористатися цією послугою, безпосередньо звернувшись до нас в управління поліції охорони або зателефонувавши на короткий безкоштовний номер 9899. Ми підключимо до вас до цієї послуги, оформимо офіційний договір і ви можете користуватися на постійній основі. Як 2 пачки цигарок, приблизно така вартість безпеки в місяць. Залежить від вибору системи та особливостей спостереження фахівців поліції охорони. Як то кажуть, спокій за найрідніших не за всі гроші і раптом що – життя в надії. Дійних руках.